26 березня відбулось чергове засідання Надвірнянського районного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, який розглянув ряд невідкладних питань, а саме: перше – про епідемічну ситуацію на території району, пов'язану з поширенням респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. Друге – про використання коштів з резервного фонду. Третє – про стан благодійного рахунку КНП «Надвірнянська центральна районна лікарня» Надвірнянської районної ради. Четверте – про роботу мобільних груп. Районний штаб був створений тиждень тому з ініціативи народного депутата України Зіновія Андрійовича для оперативного реагування на ситуацію в районі під час пандемії коронавірусу. Штаб – це мобільне реагування на ті проблеми, які виникають. Наприклад, кожен день міру поступлених проблем, координація зростає в рази, починаючи від запасу кисню, продовжуючи капітальним ремонтом застарілих апаратів штучної вентиляції легенів, які на території Надвірнянської ЦРЛ аж три, розуміючи, що вартість одного апарату складає від 500 тисяч до 1,5 мільйона. Ну і запас медикаментів, ліків, антибіотиків. Ну, саме основне, ми маємо сьогодні подумати про здоров'я, безпеку наших медиків. Ми маємо подумати про те, як безпечно їх доставити на місце роботи. У них також є сім'ї рідних і близьких. Саме основне, що заклик флешмоб медиків. Ми сьогодні рятуємо вас, будь ласка, рятуйте нас, посидіть вдома. Це є, можливо, один з таких важливих закликів. Ну і робота штабу – це в першу чергу координація. То, що я сказав, бо розуміємо, попри те, що в районі виділені кошти, місто виділяє кошти, волонтери, меценати, кожен день на благодійний рахунок йдуть кошти, які ми будемо виділяти для того, щоб або буде велика закупівля. Є проблема з кисневою станцією в окрузі. Практично кисневі станції, запаси кисню є, але я вважаю такі, як життєнеобхідні речі, киснева станція, це є основа основ реанімаційних заходів у частині того, щоб спасти хворого, який має певну підозру на пандемію коронавірусу. Тому робота, координація штабу навіть в елементарних речах, що в структурі МНС, чи національної поліції, чи дотримання умов карантину, більше того, сьогодні є велика загроза, небезпека. Я вважаю, що це можна частково назвати мародерством, коли різна цінова політика у товарах першої необхідності. Від вартості продуктів харчування, продовжуючи медикаменти. Можна по-різному це питання сприймати. Можливо, закупівельна вартість зросла, можливо, брак, дефіцит, але контраст у місті, в одному місті гречка вартує 32 гривні чи 29, в іншому 57 чи 58. Недопустимо в час війни спекулювати подібними речами. Ми маємо бути згуртованими, єдиним, ми маємо вистояти. Більше того, звертаюся до органів місцевого самоврядування. Сьогодні треба частково забути за капітальні видатки. Сьогодні треба обмежити всі культурні заходи на території міста, району і краю. Сьогодні нам не до святкувань. Сьогодні ми маємо зберегти кожне людське життя. Чим більше ми будемо згуртовані, чим більше будемо оперативні. Навіть якщо якась є критика, вона має бути обґрунтована. Сьогодні є декілька можливостей себе зреалізувати як людина, яка є патріотом рідного краю, любить свою малу батьківщину і хоче допомогти. Ну, якщо сьогодні йде критика не обґрунтована, а просто хто як має що робити, а це розмобілізовує громаду, на даний момент ми маємо ці речі не допустити. Тому повна мобілізація, медична мобілізація, повна фінансова мобілізація всіх небайдужих, всіх свідомих для того, щоб ми якомога більше сьогодні все зробили для того, щоб застерегти, випередити і зупинити цю пандемію, яка ще декілька тижнів тому ми не розуміли, чи вона взагалі можлива у цей мирний час, коли ми думаємо про розбудову краю, дороги, інфраструктура, школи, медичні заклади. На даний момент це дуже важкий і відповідальний момент для нашої країни. Станом на 26 березня у Надвірнянському районі є одна людина хвора на коронавірус і 16 людей з підозрою на захворювання коронавірусною інфекцією. В даних умовах уже йде мова не просто про міри запобігання коронавірусу, а про реальну загрозу життю і здоров'ю наших краян і їх невідкладне лікування. Тож Надвірнянський районний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації проводить нове перевантаження своєї цілодобової роботи до ситуації, що склалась. Для нас важливо, щоб ми могли на декілька днів
саме не спрогнозувати, а дати певний, запас не тільки по медикаментах, антибіотиках, але в першу чергу першої необхідності – це захист наших медиків, розуміючи, що ми маємо бути готові всіма відділеннями нашої лікарні для того, щоб приймати, не дай Бог, хворих, які звернуться з, чи з температурою, чи з сухим кашлем, чи першими симптомами двосторонньої пневмонії. Для нас важливо організувати цей процес, щоб ми були готові. На даний момент я вважаю, що тримаємо руку на пульсі в частині того, розуміємо, що в кожному районі різна ситуація. Специфіка те, що Надвірнянський район приймає не тільки з Надвірнянського району людей, які звертаються, приймають більше важких хворих, ми направляємо Івано-Франківську обласну інфекційну лікарню, але на даний момент направляємо всі зусилля для того, щоб ми були готові для великої, до великої кількості, не дай Бог, як будуть до нас звертатися, для миттєвого реагування, лікування хворих. Якщо сказати, ситуація контрольована і носить системний характер в частині підготовки, розуміючи, що до цього часу було браку всьому. І в захисті, і в захисних матеріалах, і в марлових пов'язках, і в костюмах, і в захисних щитках, і в окулярах. Ми вже не говоримо за нове придбання апаратів штучної вентиляції легень. Ми розуміємо, що за останніх декілька років, до 5 років, це коли ліквідовувалася саме епідемстанція, коли брак коштів на підтримку інфекційних відділень, невдала медична реформа, сьогодні говорить, що матеріально-технічна база, лабораторна база сьогодні медичних закладів, особливо центральних районних лікарень, бажає бути кращою. Ми згадуємо 2014 рік, коли ми на волонтерських засадах одягали нашу армію, нашого вояка, який до цього часу нас захищає. Було певних 7 хвиль мобілізації, було піднесення, було розуміння те, що якщо не сьогодні, то ніколи. Україна починається з себе. Але що відбувається в 2020 році? Всі думають, що ця хвороба, епідемія, яка переросла в пандемію, носить тимчасовий характер. Ми б хотіли, щоб взагалі її не було, але на даний момент ми маємо бути готові до виклики миттєвого реагування. Ми маємо ситуацію в Китаї, коли били всі дзвони, Європа ігнорувала, нехтувала, а сьогодні практично Італія, Франція, Іспанія, сьогодні є велика кількість хворих. То для нас важливо врахувати ці помилки. Дай Бог, щоб на наших помилках ніхто надалі не вчився. Але ми усвідомлюємо наступне, що ми маємо сьогодні змобілізувати і зорганізувати громаду. Попри те все, що відкриті благодійні рахунки при центральних районних лікарнях, Надвірнянської ЦРЛ, Ворончанської міської лікарні, районної лікарні, Яремчанської міської лікарні, для нас важливо, щоб ми сьогодні об'єднали не тільки зусилля органів виконавчої влади місцевого середування, але й небайдужих людей, представників малого і середнього бізнесу, керівників підприємств, організацій, установ. Чи навіть кожна людина внесе свою лепту, вона тим самим покаже те, що сьогодні, маючи певний ресурс, ми можемо закупити те, все необхідне для того, щоб захистити наших людей. В першу чергу випередити цей процес. Ми маємо мати запас хоч на декілька тижнів, а може й місяць. Ну і саме основне – захистити наших медиків. Я вже говорив, що сьогодні на даний момент урядом розробляється розгляд фінансового забезпечення, зміни коефіцієнтів і 100% преміювання. Але я вважаю, що цей організаційний момент потрібно було робити на протязі останніх 3-5 років, щоб відновити повагу до професії медика. Бо в 2014 році, коли наше військо рятувало, коли ми його одягали, коли ми фінансували, коли ми купляли колеса, акумулятори, амуніцію, то ми маємо зрозуміти, що медицина у 2020 році, можливо, в гіршому стані, ніж армія в 2014 році. І для нас важливо, щоб ми тут в межах району, в межах округу все зробили для того, щоб зупинити цю пандемію. Тому штаб працює, і саме основне, дуже багато є викликів, які справи складаються з деталей. Попри те, що є певний ресурс, є проблема браку того край цінного захисного матеріалу, який на даний першій необхідності потрібен. Починаючи від марлових масок, захисних костюмів, ми не говоримо за серйозні речі, які це апарати штучних вентиляцій легенів, які за останні декілька тижнів, може місяць, зросли в разах у вартості, і взагалі брак їх сьогодні є. То ми маємо розуміти, що саме основне – повна мобілізація, повна згуртованість. І я ще раз закликаю, ще раз звертаюся до всіх жителів краю.
Сьогодні вірус, пандемія не вибирає людей. Соціально вразливих людей, державних службовців, людей різновікової категорії. Ми маємо зупинити цю хворобу. І чи ми будемо єдині, чи будемо згуртовані, саме основне, ми маємо максимально бути на самоізоляції, на домашній обсервації. Якщо ми будемо ці роки робити, уроки, кроки робити, біда нас обмине. Але я бачу протилежне. Ідучи по місту, бачу велику кількість жителів нашого міста, які нехтують умовами карантину, ходять по місті. Я розумію, що погодні умови, можливо, дозволяють саме, дотримуючи умов карантину, прогулюватись при певній дистанції, в певних умовах. Але сьогодні самі кращі умови – це провести цих декілька тижнів вдома, у колі рідних, сім'ї і близьких. І молитися за те, щоб ця пандемія відступила від нас. В умовах присутності реальних випадків коронавірусної інфекції в районі штаб приймає міри щодо посилення дисципліни в дотриманні карантину і заявляє про неприпустимість росту цін на продукти в закладах торгівлі. Цінову політику формує ринок. На жаль, Україна в більшості випадків прив'язала до закордонних ринків тої самої продукції, яка прив'язана до курсової політики, до закупівельної спроможності. Ми сьогодні говоримо, чому так важко сьогодні купити по хорошій ринковій ціні, конкурентноздатній, апарат штучних вентиляцій легенів. Сьогодні практично його не встигають виготовляти. Якщо ті запаси до кінця лютого, початку березня в Європі ми ще могли подбати про такі апарати, то на даний момент великий попит і велика конкуренція, розуміючи, що саме основний виробник – це ринок Китаю. Так само по іншій продукції, коли запаси продовольства. Коли є сьогодні оптові бази, чому різна розмірна ціна? В більшості випадків я хочу розібратися для себе, чи це старі запаси, чи це зараз піднімає оптовик чи виробник. Але юридичні механізми наступні. По медикаментах. Ми розуміємо, що по медикаментах сьогодні великий попит частині навіть тих самих термометрів, електронних термометрів. Ми сьогодні зобов'язали всіх суб'єктів господарювання на вході в своїй торговій мережі міряти температурний режим. Якщо сьогодні ми хочемо закупити цей термометр, то він буквально за декілька тижнів виріс декілька разів. Які механізми, які юридичні кроки для того, щоб ми зупинили? Попит. Попит на цю групу товарів. То для нас важливо, що ми зараз оці директиви, оцей брак медикаментів, ми могли, я розумію, що дуже багато зараз за декілька тижнів виробництв медикаментів, ліки переформується на український ринок. Але для цього потрібно часу. Тому на даний момент саме основне, щоб не відбулися спекуляції. Саме основне, щоб не відбулися паніки. І на даний момент якоїсь такої неправдивої інформації. Я взагалі закликаю штаб говорити ту правдиву інформацію, яка на даний момент ми маємо її доносити мешканцям нашого міста, нашого краю, нашого округу, частині того. Скільки людей, наприклад, дуже велика проблема є сьогодні з людьми, які приїхали з Європи. Будь ласка, чому були на обсервації півтора місяці тому в Нових Санжарах жителі, які приїхали там з Європи чи з Китаю, так? Чому такі так звану на цю обсервацію чи на і самоізоляцію не зробити було для всіх людей, які приїхали з Європи? Чому немає єдиної бази? Наприклад, дуже багато жителів в районі, які приїхали з Італії, з Іспанії, з Франції, з відпочинку в Єгипті. Ми маємо моніторинг, ми маємо координацію, ми маємо контроль за ними? Ні. А ми маємо прекрасно. Розумію, що це наші громадяни, ми їх маємо захищати. Але пандемія, цей вірус живе в організмі від 14 до 21 дня. Ми маємо сьогодні виклики в частині того, що є великі скупчення людей. І коли ми говоримо, які заходи адміністративного впливу, то для мене ми маємо кожен зрозуміти. Для того, якщо я приїхав з-за кордону, з Європи, є декілька варіантів самоізоляції. Навіть розумію, що настільки тяне до рідних і близьких. Якщо я сьогодні суб'єкт господарювання, підприємець, який хоче дійсно продати свою продукцію, є підсвідомості те, що і розуміння, що я також маю заробляти ті кошти в рамках розумного на рівні 10-12%. Ну в ніякому разі не спекуляція, яка відбувається зараз на ринку медикаментів. Це не тільки в нашому місті, в цілому по країні. І на ринку першої необхідності продуктів харчування. Ну і саме основне, якщо ці всі складові звести разом в одне ціле,
то можна сказати про ту боротьбу, реальну пандемію, на якому вона рівні є у межах всіх населених пунктів. Десь вона краща боротьба, десь вона гірша. Але на даний момент від нашої свідомості, від нашої самоізоляції, від наших край необхідних протикарантинних заходів, засобів, які ми будемо скоординовувати, змобілізовувати, купляти, буде залежати життя кожного українця. Тепер уже всім видно, що суворі міри карантину треба було тримати від самого початку. Проте паніка абсолютно неприпустима. Моя позиція наступна. Ми маємо сьогодні не тільки питати, а подумати про той алгоритм кроків для того, щоб та людина, яка зловживає цим на місцях, зрозуміла на підсвідомості. Бо якщо людина підсвідомості хоче на чужій біді заробити кошти, ми маємо застерегти це. Це не тільки стоїть продукти харчування, це стоїть питання у медикаментах. Ми сьогодні говоримо, що дуже великий попит на все зараз відбувається в частині того, що практично сьогодні виробник чи оптовий постачальник сьогодні диктує ціни на ринку роздрібної торгівлі. І для мене, для людини важливо, щоб ми різносторонньо розібралися. Можливо, у когось є старі запаси. Але я пам'ятаю, 10-15 років на групу товарів, продуктів харчування першої необхідності, на цукор, на гречку, на інші товари була націнка 10-15%. А в цей відповідальний момент, можливо, і ще меншу націнку зробити для того, щоб ми могли підтримати тих людей, які дійсно на даний момент потребують цієї допомоги. Можливо, будемо думати про продуктові пайки. Можливо, будемо думати виходити на оптові мережі для того, щоб зменшити вартість і був вибір на ринку. Але на даний момент, я думаю, що у підсвідомості людина себе має також собі піддати запитання. Невже в цей час не можна подумати про тих людей, які саме купляють мене той товар, і той товар має бути закуплений, зрозуміло, по конкурентній ціні, але націнка має бути в межах розумна. Які кроки будемо робити? Реально кроки. З понеділка будемо кликати суб'єктів господарювання, будемо моніторити, будемо попереджати, якщо не буде дотримання умов карантину. В магазині, коли будуть заходити не більше як 9-10 людей без масок. Якщо люди не будуть, суб'єкти господарювання, дотримати умови карантину, є адмінвідповідальність. Я вважаю, що сьогодні ми маємо також не тільки думати про те, щоб ціна була ринкова, конкурентна, якнайменше, але ми сьогодні маємо про думати про речі, які на даний момент не будуть пом'якшенням для усіх установ, підприємств, організацій. Це порушення умов карантину. Якщо буде дисципліна, якщо будуть збережені умови карантину, якщо буде злагоджена робота штабу комісії ТЕП і ПНС, в частині того, що всі жителі міста Надвірна, розуміючи, мають купляти товари першої необхідності, я думаю, ми вистоїмо перед цією такою страшною епідемією, яка є коронавірус. Нових проблемних питань у умовах нової епідемії ситуації багато, але всі вони взяті до вирішення. Питань дуже є багато. Питання зв'язано в зв'язку з матеріально-технічною базою і лабораторним обстеженням. Кожен день саме в центральній районній лікарні прибуває дуже багато хворих. Можна сказати про ту державну підтримку у вигляді край необхідних речей. Та, наприклад, швидкі тести. Швидкі тести, які на даний момент дадуть можливість розділити людей з підозрою, які мають підозру, як він важко хворий, із людиною, яка має інший вид захворювання. Чи це ангіна, чи це двостороннє запалення, чи це просто підвищена температура. Для нас дуже важливо, щоб зараз імунологи чи інфекціоністи розділяли і на даний момент контролювали ситуацію в частині того, що використовуючи ці тести, найшвидший, найскоріший період, визначали саме підозру тої чи іншої людини, не чекаючи тиждень, бо в даному випадку дуже важливо кожен день це здоров'я наших людей. Якщо ми говоримо, що сьогодні у межах Надвірнянського району є вже завезені 150 тестів, я думаю, що цей процес прискориться буквально з дня на день в частині того, що ми будемо вже знати реальну картину. Але ми маємо бути готові до того, щоб чи у всіх відділеннях, які для випадку збільшення людей, які будуть прибувати в нашу лікарню в межах округу, чи це в Яремчі, чи в Борочанах, чи в Надвірні, важливо, щоб ми були готові
усіх напрямків. І саме основне, ми мали напрямки розуміння, як ми поступаємо, системний характер. Речі першої необхідності – захист медиків, рання діагностика і швидкі тести для хворих. І саме основне, не дай Бог, які процеси відбуваються з ускладненням здоров'я людей, могли направляти до Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні для того, щоб рятувати кожне людське життя. Як відомо усім, ситуація із коронавірусом у самій Верховній Раді аналогічна, як і по державі. Тому побажання надвірнянцям народного депутата України Зіновія Андрійовича наступні. Молитва і ще раз молитва. Віра, глибока віра, подяка Господу Богу за прожитий день, за ніч. І скажу так, дякую всім за турботу, за підтримку. 12 березня цього року відбувся екологічний комітет об 11 годині, де я був присутній в числі 12 народних депутатів. І так сталося, це так Бог спорядив, Бог сказав, так сталося, що побудучи годину на комітеті екологічної політики, паралельно відбулося засідання робочої групи у Міністерстві регіонального розвитку, розвитку територій, де розглядались перспективні плани Івано-Франківської області. Де я після години роботи на екологічному комітеті відбув на іншу нараду і практично тим самим себе минув зустрічі з народним депутатом, який зараз одужує, це з паном Шаховим. Він на комітет екологічної політики прийшов після першої години, так що я з ним розминувся. Але сьогодні такі події відбуваються, сьогодні ти не знаєш, де тебе, боронь Боже, не дай Бог, може спіткати недуга. Тому я закликаю всіх бути пильними, бути уважними, бути здоровими, максимально дотриматись умов карантину, бути на самоізоляції, побути в колі рідних і близьких, просити Господа Бога, щоб все найскоріше минуло нас і щоб нас не бракувало. І для нас важливо, щоб цей важкий, надважкий, складний період ми розуміли про те, що від нашої згуртованості, від нашої консолідації, від нашої оперативності, від роботи всіх гілок влади, виконавчі органи місцевого самоврядування, підтримка всіх, не тільки органів влади, підтримка з державного бюджету буде залежати, як ми будемо боротися. Для нас важливо, щоб ми скоординували весь цей напрямок роботи в частині підтримки наших медичних закладів. Бо коли ми бачимо навіть розрахункові рахунки наших районних лікарень, ми говоримо, що кожен по-різному сприймає процес об'єднання всіх зусиль адміністративних, фінансових, організаційних для того, щоб подолати цю пандемію. Хочу вкотре наголосити жителям нашого краю, округу, щоб ми розуміли, що краще цю пандемію випередити в частині того, щоб декілька тижнів побути вдома. Не нехтувати, не ігнорувати, не зловживати. І на даний момент дуже важливо у ці такі складні погодні умови, коли температурний режим кожного тижня міняється у протилежний бік, що ми побули на самоізоляції, на домашній обсервації. Я вірю кожного з вас, вірю, що все це скоро скінчиться, і саме основне, ми з честю гідності вийшли, і всім бажаю міцного здоров'я і миру.